В Україні цього року видалося найспекотніше за останні роки літо. Багато погодних факторів свідчить про зміну клімату і на Закарпатті. Та чи чекати тепла в найближчі дні? На найближчий період у нас очікується похолодання. Тому що, як ми бачимо, бабліто у нас тривало навіть більше 2 тижнів. У нас спостерігалася антициклонічна погода, тобто подекуди ночі та вранці були тумани, без опадів. І це класичне бабліє літо. Зараз у нас очікується вже переважання циклонічної циркуляції, у зв'язку з чим у нас буде надходити холодна повітряна маса з півночі Європи. Тому температури повітря будуть поступово знижуватися. Синоптики прогнозують поступове похолодання вже з цієї п'ятниці. Вночі температури повітря, починаючи вже з 17 вересня, очікується в діапазоні по всій території області від 10 до 15 градусів тепла. А починаючи із вже 19 вересня, температури повітря вночі будуть в діапазоні від 2 до 7 градусів тепла. Денні температури повітря також будуть знижуватися. Спочатку вони будуть очікуватися в діапазоні від 15 до 20 градусів тепла. Це 17 вересня. Вже починаючи з 19 вересня, в день температури повітря по всій території області очікуємо в діапазоні від 12 до 17 градусів тепла. Попереджають також про погодне явище 2-го рівня небезпеки. Сильні дощі і підсилення вітру слід очікувати по всьому Закарпатті вже завтра. У нас на 17 вересня через територію нашої області буде проходити холодна фронтальна зона. У зв'язку з чим у нас по всій території день 17 вересня очікуємо значні, а також сильні дощі. Крім цього, вони будуть супроводжуватися і грозами під вечір 17 вересня подекуди в гірській частині території. Також буде посилення вітру в день 17 вересня до 15-20 метрів на секунду, але це буде не повсюдно, а десь вибірково по території області, переважно на відкритих вершинах гір, ну і взагалі по горах подекуди. З наступного тижня очікуємо на припинення опадів, однак готуємось до холодної пори року. З понеділка 20 вересня дощі фактично припиняться по всій території області і знову настане суха, але все ж таки холодна погода. У вересні ми спостерігали прихід бабиного літа. Протрималося воно близько 2 тижнів. Однак синоптики не виключають повернення цього явища і в жовтні та листопаді. Минулого року ситуація була більш-менш подібна. А от бабине літо саме 2019 року, то воно було дійсно тривало. Тобто в листопаді ще спостерігалися досить високі температури і навіть не просто високі, а там навіть були побиті добові максимуми температур за цей період. І там дійсно бабине літо було майже 2 місяці. Це було рекордно по тривалості бабине літо, зафіксоване на території Закарпатської області за останні як мінімум 70 років спостережень. Бабиним літом називають теплу та суху погоду восени, яка пов'язана з антициклоном. Синоптик розповідає, що на низовинній частині області воно починається раніше, ніж на високогір'ї.